Ты породила Христа, Спаса, Избавителя душ наших. Славу Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і по всей час, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Страсне таїнство – знущання над засудженим Ісусом. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстрибгачами, не відкривав він уст. Гріб йому призначили разом з безбожниками, і між злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману на устах у нього –
та Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він принесе своє життя в покуту, то побачить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів в душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі. Ісаї, 52 глава. Перед ким же жахається і тремтить, і кого всякий язик оспівує? Христа, Божу силу і Божу премудрість. Священники юдейські вдаряли по лиці і жовч йому давали, та все перетерпіти він і зволив, спасти нас прагнучи від беззаконь наших своєю кров'ю, як чоловіколюбець. Бога у воплоченому з тебе ми пізнали, Богородице Діво, єдина чистая, єдина благословенная, тому безнастанно тебе оспівуючи величаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і по всей час, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
третє славне страсне таїнство, на Ісуса накладають вінець із тернини. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. «Радуйся, цар юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Кожен член святої твоєї плоті безчестя ради нас перетерпів. Тернину – голова, обличчя – оплювання, щоки – удари, уста – жовч, розчинено оцтом для куштування, вуха – злочестиві поплюження, спина – бичування, рука – тростину, все тіло розтягнені на хресті, кінцівки, цвяхи і ребра копіє. Ти, що страсті за нас прийняв і від пристрастей нас визволив, зійшов до нас із чоловіколюб'я і возніс нас. Всесильний спаси, помилуй нас. Матір твою, Христе, що в плоті безсіменно породила тебе, і діву воістину, що й по Різдві зосталася нетлінна, її перед Тебе приводимо як заступницю, владико многомилостивий, щоб прощення прогрішень дарувалося тим, що завжди взивають. Поміни і нас, спаси у царстві Твоїм. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Ручити тобі.
Четверте страсне таїнство. На Ісуса накладають хрест. Євангеліє від Марка. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. О, як беззаконне соборище царя творіння засудило на смерть, не посоромившись благодіянь, про які він для перестороги нагадував їм, промовляючи: «Люди мої, що я заподіяв вам? Чи не чудесами я наповнив юдею? Чи не воскрешав мерців одним лише словом? Чи не зціляв усяку неміч і недугу? Чим же ви мені віддячуєте? Чом не пам'ятаєте мене? За зцілення рани мені завдаєте, за життя умертвляєте. Вішаєте на древі, як злочинця, доброчинця, як беззаконника, законодавця, як засудженого царя всіх. Довготерпеливий Господи, слава тобі! Бачила агнеця Марія свого агнця, веденого на заколення, і терзаючись простувала за ним з іншими жінками, так голосячи: «Куди йдеш, дитино? Ради чого скору путь звершуєш? Невже інше весілля знову в Кані, і ти нині туди поспішаєш, аби з води вино їм сотворити? Чи йти мені за тобою, чадо, чи радше тебе почекати? Скажи мені хоч слово, не минай мене мовчки, ту, яку чистою зберіг, ти бо єси син і Бог мій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільш потребують Твого милосердя. П'яте страсне таїнство розп'яття Ісуса. Від Марка, Святого Євангелія, читання. Тоді розп'яли Його і поділили Його одіж, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Розпинання Твоє, Христе, бачачи, все творіння тремтіло, підвалини землі стрясалися зі страху перед могутністю Твоєю, світила ховалися, і храмова роздерлася завіса. Гори задрижали, і каміння розкололося, і розбійник вірний кличе до Тебе з нами, Спасе, помяни. Розп'явся єси задля мене, щоб виточити мені відпущення. Проколотий був у ребра, щоб струмені життя мені пролити. Цвяхами був пронизаний, щоб я глибиною страждань Твоїх у висоті могутності Твоєї увірвався. І взивав до Тебе життєдавче Христе, слава і Христу спасе і стражданню Твоєму. Агнеця Твоя, Владико, стоячи при Христі і ридаючи над Тобою Творцем усього,
споглядала Твоє довготерпіння. З власної бо волі народився Ти у плоті, і всі страсті в ній перетерпів, щоб спасти світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігає. Богородице, Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, а отвід ізбавляй нас. Єдина чиста я, єдина чиста я, єдина.
чистая и благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Вітаю вас, благословенні. Нині ми всі мали таке щастя у Римі зі Святішим Отцем, з єпископами, зі священниками, з Ірваниці, з нашими всіми греко-католицькими владиками, і тут перед фігурою Пресвятої Богородиці отримати превеликий дар з неба, бути посвяченими її непорочному серцю. Ще не чув воно ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного життя. Отож ми тобі, Небесна Матінко, посвячені. Приносимо наші молитви. У тебе просимо захисту і заступництва. Від тебе хочемо вчитися так молитись, щоб наше серце було здатне вмістити невмістимого Бога. Якось Іван Павло Святіший сказав такі слова, що нам ще потрібно відкрити скарб, як молитися на вервиці. Це найпростіша і найкраща школа – освячувати серце молитвою. Друзі Христі, особливо мужчини, у мене до вас величезне прохання. У першу суботу місяця завжди всі моляться, закликала Богородиця щоденно молитися, але в першу суботу в особливший спосіб багато людей приступають до сповіді, до причастя і урочисто разом моляться вервицю. Ви, можливо, бачили, як у сусідній нашій країні сотні мужчин клячать на колінах, промовляючи вервицю. Закликаю і запрошую наших лицарів клумба, вівтарників, всіх хлопців, мужчин, молодих і старших, які тут є. 2 квітня о 14 годині тут навколішки перед храмом Різдва Пресвятої Богородиці, ще в присутності чудотворної статуї Фатімської Богородиці, промовити разом вервицю і започаткувати таку гарну практику, молитися за Україну, молитися за наших дітей, молитися за жінок, молитися за Божу благодать над нашою землею. Кожне благословенне слово, вимовлене з вірою, лягає на землю благословення. Це так гарно і прекрасно, коли наші матусі і жінки в ніжності свого серця вміють молитись. Але це так неповторно і правильно, коли чоловік, будучи провідником, схиляє коліна перед Небесною Матір'ю, є провідником, є взірцем, є тим, хто закликає і показує шлях. 2 квітня, в 2 годині, сподіваюся, що ми, мужчини, тут таки будемо молитись за жінок, за дітей, за Україну, за мир, за нашу землю і в особливший спосіб щодня за наших вояків. Благословення Господнє нехай зійде на вас і перебуде завжди. Амінь. І, дорогі в Христі, ще таке прохання. Комендантська година, ми мусимо з тим рахуватися. Щоразу, коли робимо обхід навколо церкви з фігурою Пресвятої Богородиці, лицарі, дівчата, хоржанки, вівтарники –
панночки наші всі заходять, двері зачиняються. І ми чекаємо вже аж до ранку, бо тих правил мусять дотримуватися всі. Так що хай вам Бог благословить і Божої ласки, і мирного неба, і молитви за перемогу. Слава Ісусу Христу! Дякуємо всім за спільну молитву. Oh.